Вітаю всіх глядачів Галичини. Наш ефір продовжує програму «Актуальне інтерв'ю». У гості студії члени правління Івано-Франківської міської асоціації учасників АТО Роман Парцей і Тарас Кусь. Вітаю вас в нашій студії. Вітаю. Ну, розпочнемо із соціальних питань, напевно, із взаємодії щодо того, які пільги мають отримати учасники АТО, взаємодії асоціації з органами місцевої влади, наскільки вона успішна вже цього року, і що можете сказати, які вже результати за перший місяць? Ну, як ви знаєте, ми започаткували два проекти для учасників бойових дій, які проведення антитерористичної операції. Це є проект «Житло воїнам АТО», також це проект «Соціум». По проекту «Житло воїнам АТО» учасники бойових дій мають можливість отримати безоплатно. Це ті, що потребують реально, ті, що подають свої документи, так само фото, фіксацію, в яких умовах вони проживають. Ну, відповідно, збираються самі хлопці і визначаються, кому саме найбільш пріоритеті отримати отримати квартиру. Також по проекту «Соціум» ті козаки, які десь свій час мали можливість щось відкласти, десь свій час щось мали можливість заробити, вони мають можливість придбати по пільговій ціні одно- чи двокімнатну квартиру. Однокімнатну квартиру – це в районі 100 тисяч гривень, і двокімнатну квартиру – це в районі 150 тисяч гривень. Стосовно співпраці з іншими районами, ми започаткували безпосередньо, недавно закінчились перемовини ми з микитинцями. Дуже було приємно познайомитись з головою, з паном Сіщуком, також заступником Романом Сметаною, де ми запропонували певного роду співпрацю, де забезпечити, щоб їхніми так само хлопцями, атовцями, яких є достатньо, близько 30 чоловік в село Микитинці має учасників бойових дій, для того, щоб забезпечити в основному квартирами їхні сім'ї. Ми запропонували проекти «Житло воїнам АТО», тобто виділяється земельна ділянка на спілку, ми проводимо перемовини із забудівниками, хто виявляє бажання і надає кращі умови, відповідно, ми дану земельну ділянку пропонуємо їм освоїти. На сьогоднішній день у нас вже є рішення сесії на 0,9 гектара, це є в районі центру Микитинців, по набережній. Ну, вірніше, попри дамбу, досить така цікава перспективна земельна ділянка. Тому запрошуємо так само всіх забудівників зв'язатися, якщо є в них бажання. В принципі, ми перемовини ведемо. Можливо, дехто ще хтось новий на ринку появиться для продовження перемовин. Хочу також до прикладу поставити. Чому? Тому що наступним ми будемо намагатися такого ж роду перемовинами з учнівцями проводити. Так? Ми так само будемо проводити з Загвіздям, тобто так само з селищними навколо міста. Чому? Тому що прекрасно розуміємо, що на сьогоднішній день земельних ділянок достатній кількості в межах міста Івано-Франківська вже фактично немає. Тобто ті ділянки, які на сьогоднішній день нам видала міська влада, вони здебільшого є проблемні. Постійні у нас якісь такі, тобто процес освоєння даної ділянки до кінцевого результату квартирам хлопців, він досить є проблематичний і на сьогоднішній день ускладнений в часі. Стосовно взаємодії іншого формату, так само хочу нагадати, що от, зокрема, того року безпосередньо ми здійснили з хлопцями, прибирали повністю річку по лівій, по правій стороні. Так само, тобто селищні голови до нас звертаються, хлопці, допоможіть, вони свій актив беруть, ми свій актив беруть. Навіть простий такий випадок був, коли хлопці прибирали, от прибирає, тишина, пауза, він каже: «От тепер я, як побачу, коли будемо відпочивати літом, коли хтось щось викидає, каже, я підійду і зроблю йому реально зауваження, тому що десь треба десь чистоту підтримувати і залишити це все хоча б для своїх дітей». Стосовно виплат, так само хочу наголосити, що нормальні виплати по селищних радах здійснюються хлопцям, які безпосередньо прописані в цих населених пунктах. Вони навіть перевищують ті виплати, які з міського бюджету створюються. Хочу нагадати, що ми ініціювали збільшення в обласний бюджет коштів до 3 мільйонів на одноразові виплати допомоги для покращення житлових умов, змінені умови отримання даних коштів. Тобто це можуть отримати малозабезпечені сім'ї учасників АТО. Тобто робота ведеться, вона кропітлива, воно не зразу видно, тобто нема такого, от завтра все стане добре. Ми то прекрасно розуміємо, тому докладаємо максимальних зусиль. І результатом нашої роботи ми реально бачимо, тобто то, що покращення хлопцям, то, що
отримують ті самі квартири. Ви пам'ятаєте, недавно там крайніх ми видали 16 квартир. Тобто, якщо подивитися по коефіцієнту корисної дії, там на 20% ми змогли провести перемовини ефективні, які нам вилились в 16 квартир хлопцям. Це дуже серйозно. Тобто, на сьогоднішній день це цифри. Ну, стільки середньо, статистично одна квартира коштує у нас там до 15-20 доларів, тобто 16, про які цифри ми можемо говорити. Тобто хлопці не очікували такого, були приємно здивовані. Десь ми це викладали в інтернет і там навіть плакали. Ну, так якби кажуть, мужчина не плаче, мужчина гарчається, але тим не менше дуже приємно, що їхні сім'ї мають шанс, їхні діти мають шанс. Тобто той час, який він потратив на захист батьківщини, на захист сім'ї, на захист мирного населення, він не пройшов даром. Десь ми маємо моральний, ті, що позбулися здоров'я, так само ми десь маємо моральне право їм якби компенсувати хоча б частково якийсь тою чи іншою мірою. Щодо житлового кооперативу «Соціум», ви вже сказали, чи є статистика, скільки вже записалося, зголосилося і коли може початися будівництво? Будівництво вже розпочалося, як таке. Тобто, ну, зараз проводиться по підготовчій роботі. Тобто ми все йдемо графіку, по плану. Зараз чітко зафіксовано 40 чоловік, які під першу чергу проєкт «Соціум». Зокрема, цей проєкт буде реалізований на Пасічна, мікрорайон хіміків. Кошти частково, тому що там не обов'язково виплатити цілу суму. Тобто є юристи попрацювали, є договори, де частинами людина має право собі виплачувати частково, тому щоб не відчути того навантаження. Хоча, в принципі, 100 тисяч гривень – це не є така дуже велика сума, порівняно там з 20 тисячами доларами коштує зараз квартира, чи там 18 тисяч доларів. Тому ми розуміємо, входимо в будь-яку ситуацію. Є такі двоє козаків, навіть сказали козаки, тобто ми не витягуємо, будь ласка, перенесіть нас. Нема, ми входимо в усі ситуації, тому що розуміємо, бо десь хтось прогнозує, ну, життя робить якісь свої певні зміни, певні ремарки, люди хворіють так само, кошти витрачаються на хворобу десь. Ми це входимо в ситуацію, якби немає якогось такого, що ми не йдемо на діалог. Ми завжди йдемо на діалог і доходимо якогось правильного рішення. І це правильно, воно так має бути. Чому? Тому що ну, не можна десь якісь там жорсткі такі правила ставити, що так має бути і ніяк інакше. Тому що досвід показує, що завжди треба діалогу, завжди треба спілкування. Тобто 40 чоловік зараз фактично за півтора року вже будуть власниками житлових площ. Квадратура тут різна, тому плюс-мінус 1 метр, знову ж таки, воно все буде після здачі, ви знаєте. Тобто, коли ми говоримо, за що однокімнатна квартира там 50 метрів, то після здачі будинку вона може коливатися від 49 до 51, тому що це є розмір, це є будівництво, воно десь має процент коливання. Також досить так неприємно, але самі бачите, що ціни ростуть, метал подорожав по будівництву, будматеріали так само зросли, тому треба зважати, що ризики затрат ми збільшимо, навантаження збільшимо, але тим не менше той запас і ті зобов'язання, які ми на себе взяли, ми їх дотримуємо тут однозначно, навіть мови немає. Тому що, знову ж таки, це ті самі хлопці, з якими ми воювали, це ті самі хлопці, які поранені так само, це ті самі хлопці, які багатодітні. Тобто ті, які реально заслужили і мають можливість реалізувати це все. Ви сказали півтора року, тобто через півтора року вже має бути станом експлуатації? Ні, півтора року вони стануть, тобто, розумієте, що правильно, швидко можна за рік побудувати, швидко. Можна за рік побудувати будівлю, але тим не менше, через коли піти жити в неї, то це там 2-3 роки підуть трішні. Тому десь має бути фундамент вистоятися, десь за півтора року хлопці орієнтовно можуть мати вже документи на житло в майбутньому, а вже десь орієнтовно до кінця, тобто через 2 роки вони будуть вже мати документи свідоцтва права власності. Ми так десь орієнтуємося плюс-мінус місяць. Тобто не спішимо, але в нас є запас. Чому? Тому що, знову ж таки, погода, мороз, все залежить від погодних умов. Ми не чекали цього снігу. Якби цей сніг був, от якби цього снігу не було, тобто це, що випав, ми, в принципі, десь планували за півтора року. Так, сніг випав, тобто роботи призупинилися, бо це ризики досить великі. Тому ми прийняли рішення десь так півтора-два роки десь орієнтуватися на таку дату. От тут Тарас, мій побратимі, сказав, що ми хлопці, от, хто не має коштів, там розтермінування йде. От у нас багато хлопців, які дійсно є респондентами, просяться, принесіть, але багато із них, розуміючи, що за такі гроші неможливо придбати квартиру, там 100 тисяч, 150. Багато хлопців кажуть, пацани, ми йдемо на контракт,
Тому що реально там можуть щось заробити. Хто навіть йде на передову саму лінію, тому що там зарплата клавається від 15 до 20 тисяч гривень, розумієте? Каже, хлопці, будь ласка, якщо я буду отримувати зарплату, там, я буду кожен місяць носити певну лепту, але щоб я був там в очереді, от недавно тільки що їхав сюди на студію, теж до мене товариш дзвонив, теж як там, розумієте, вже скільки у нас, от, наплив зараз 40 чоловік очередь, але вже полегенько формується іще одна очередь, теж з 40 чоловік, розумієте? Хлопці наші зацікавлені в цьому, і ми дуже раді, що ми можемо чимось їм допомогти, але ми в один час і звертаємося до наших побратимів. Хлопці, ви теж не будьте байдужі, тому що, як Тарас сказав, теж у нас є нюанси з тими землями. Розумієте, деколи нас треба підтримати, а постійно треба. Хлопці, треба, а щось ви робите, а щось нічого не замітно. Ну, є такі побратими, а що, от я стою на очереді, а то що той отримав? Ну, побратими, ви всі прекрасно розумієте, що все зразу не строїлось. Є певний результат. Який би він важкий не був, але він є. Щось ми робимо, ви самі бачите. Є і критика, розумієте, а ви не тому дали, а ви не так дали. Ну, вчимося. Ми вчимося. Вчимося. Це ніхто до нас не робив, і я, Ром, дозволь, що ти переб'ю. Це ніхто до нас не робив, і зараз навіть ніхто не робить. Тому, звичайно, ми десь можемо помилятися. Ми вчимося на своїх помилках. Якщо є питання, там виникають різного роду, кому ми видали, чи як ми видали, ми всі готові до діалогу, готові відстоювати свою позицію своїми протоколами. Чому? Тому що ті люди, які отримують, вони там приходять у нас елементи перевірки, це раз. По-друге, вони є делеговані тими хлопцями, які є в тій чи іншій спілці. Тобто не просто так людина з вулиці прийшла там і отримала. Так не буває і не буде ніколи. І десь хтось там чекає, наприклад, 2 роки, так в нього покращилися умови житлові, десь щось на заробітки поїхав, авто придбав, якась квартира залишилася від рідні, чи там в селі щось з'явилося. Все. Тобто людина вже попадає в іншу категорію. Тобто, що вона вже щось має, тому десь так воно виглядає зі сторони одного боку, хоча, повірте мені, ми дуже скрупульозно переглядаємо ці фамілії, спілкуємося, викликаємо хлопців на спілкування, тому щоб не було якихось підводних камнів, щоб не було якихось там незрозумілих а-ля судимості чи ще чогось, тобто якогось такого негативу, яке би десь очернило тут навіть той самий наш проєкт і наші намагання, що ми хочемо покращити хлопцям життя. Я більше скажу, знову ж таки, зрозумійте, що це проєкт не тільки там, що от хлопцям там квартири. Ні. Щоб ви зрозуміли, коли будинок здається, це кошти, це 4,7% житлової, 7% нежитлової площі йде в бюджет міста. Тобто це так само йде кошти на пенсії, це так само кошти йдуть на зарплати держслужбовцям. Тобто це проєкт не тільки, який затрогує виключно атовців, тому що десь хтось думає однобоко, що от атовці собі там квартири чи як. Ні, це є цілий процес, це є ціла життєва цепочка, життєвий ланцюжочок кожного елементу. Йде здача будинку, йдуть надходження бюджети, йде прибудинкова територія облаштовується. Це все затратно гроші. І це все якби не затрачають кошти платників податків. Це все лягає на плечі забудівника і на наші плечі, як ми взяли на себе певні зобов'язання. Тому це є цілий, це розвиток міста той самий, розвиток інфраструктури тої самої, розвиток робочих місць. Знову ж таки, те саме будівництво ми порахували, але нам треба було робочих кілька брати. Ми порахували, що нам десь треба десь в районі 70-80 чоловікам дати роботу. Знову ж таки, люди не їдуть в Польщу, не їдуть за кордон, а ми реально їм даємо роботу, де вони можуть заробити. Звичайно, можливо, хтось думає, що там космічні зарплати, зарплати ринкові, тобто є ринкова ціна, там цегли покласти образно там 3-4 тисячі гривень коштує 1000 цегли. Щоб ми до цифр не читали. Тобто є ринкова ціна, ми її виплачуємо працівникам, але щоб хтось очікував, що десь хтось прийде там і великі зарплати буде космічні. Ну тут треба в дійсності викладатися і працювати на велику зарплату, щоб просто було розуміння, все має свою ціну і є рентабельність. Щоб ви зрозуміли, собівартість трьохпід'їзного 9-поверхового будинку складає 1,5 мільйона доларів.
От в середньому так, 1,5 мільйона. Це тільки за тої умови, що комунікація десь недалеко підведена. Тобто, якщо комунікація далі підведена, це є затрати, додаткові дозвола. Як, знову ж таки, якщо якісь технічні проблеми, чи там ґрунти не дозволяють ту чи іншу укріплення, треба більше ресурсу для укріплення фундаменту. Тобто, це все проєкт, який виноситься все в гроші, в копійки, це все кропітка праця. Якщо хтось там думає, що так все класно, бах, і хтось позвонить їм в двері і вручить квартиру, там документи на квартиру, то так не буде. Ті люди повинні докладати зусиль, тому ми завжди збираємося на спосійні збори, спосійно з хлопцями ми говоримо, козаки, треба допомога, чи там на сесію підійти, чи поспілкуватися, чи в нас є той самий Бандерівський схрон, ми просимо, козаки, поїдьте, допоможіть побудувати, поїдьте, допоможіть кришу перекрити. Так само, тобто, треба щось робити, щось докладати. Тут нема такого, що а, прийди, бо виходить, як Роман каже однобоко, там, а, прийди, запишись на Шашкевича 2 в офіс, там, а запишись на чергу, а потім дзвони кожних півгодини, а де моя квартира, де моя. Так не буде. Ну, знову ж таки, треба розуміння мати. Бо десь ми стикаємося з такими речами, що хлопці просто не розуміють, що, ми нікому нічого не винні. Ми нікому нічого не винні, ми робимо спільну справу. І Романа спілка є, і в мене спілка є, тобто, і в шеф хлопців спілка. І ми об'єдналися, хоча є в різних підрозділах ми воювали, в різний час ми воювали, але ми об'єдналися з одною метою – допомагати один одному. Це основне кредо, а друге кредо – це ще жодної політики, тому що тільки політика влазить, це все. Ну, відповідно, ми не маємо змоги оцінювати тверезу реальну ситуацію. От все, що стосується якби проєкту «Соціум». І ще саме дивно, що ми продавали цей досвід в іншій області, і так ніхто так і не взявся це, і ніхто це не зробив. Це дуже прикро, Юля. Не знаю, чому так. Може, чекають на результат, хочуть подивитися. Це який результат? Вже рік прийшло, вже 56 квартир видано. Ну, який ще треба результат? Я реально не розумію, який ще треба результат показати. Тобто, навіть політичні бали, ті самі, що зараз от видали нам земельну ділянку, там теж напасність, теж є, в принципі, проблемна. Ну, знову ж таки, це є ті самі політичні бази тим самим політикам. Політичні бали, вони заробили цим політичний бал. Тобто, вони десь, знаєте, якби частину свого того там, де пільги, де що держава, та всі, хто щось чекає від держави. Тобто вони перекладають, та от є хлопці, от є спілка, асоціація, то об'єдналась, ідіть туди, ідіть туди. Знову ж таки, а що робити з афганцями? З 89-го року не видали афганцям квартири ще. Що з цими людьми робити? Яким шляхом їм? Чому зараз все спихається, а от атовці, давайте на атовці, вони це все пропхають, вони це все зроблять. А що інші мають робити? Дивитися чи як? Є дуже питання. Ну ж таки, ці вибори, що зараз будуть, вони дуже багато що все поставить на свої місця. Всі зобов'язання, хто які брав на себе, результат роботи кожної політичної партії. Все буде переглядатися зовсім під іншим ракурсом, під іншим кутом. Тому десь треба розуміти, що не треба там все скидувати, а от а то і більше нічого немає. Є прості люди, є прості громадяни, які теж потребують уваги тої чи іншої. Так само є двори. І не річ помалювати лавочку чи там поставити мусорне відро, а треба це робити комплексно. А не просто тільки тоді, коли перед виборами. Бо так у нас виходить, знаєте, що от тільки перед виборами, ага, що там, помалювати лавки, так, що там ще, пісочниці помалювати, і що там ще, якийсь люк там поставити, ще, і на цьому все закінчиться. І слава Україні, героям слава. Ну так не має бути. Треба комплексно піклуватися про людей. Треба кожного депутата викликати, там, друже, що ти зробив за цілий рік? Звітність конкретно, в якій ти квартирі був, що ти кому допоміг, свій весь бюджет показує, куди гроші пішли. Так кожного робити. Ну, інакше виходу, щоб ми навели лад самі в своєму місці, не буде. Ті самі муніципальні організації створені, вже скільки в нас створено. Я в виконкомі, як присутній з дурачим голосом, я дивлюся, відкриваю, дивлюся, знов створення муніципальної компанії, знов комунальне підприємство створено, знову комунальне підприємство створено. І потім що виходить? Починаємо перекидувати з комунального підприємства рухоме, нерухоме майно з одного, з другого, третього, балансову вартість втрачається, відповідно списання втрачається, а кошти то пішли. Ну, тут теж, ну, не так, що? Ну, скажи, дуже так все. То, якщо тут просто поцікавитись цим речам, воно настільки видно, що, ну, знову ж таки кажу, ці вибори дуже що багато покажуть. Але давайте від теми виборів і житла перейдемо до теми медицини. І Івано-Франківську проєкт безкоштовного медичного обстеження для учасників АТО. Наскільки він успішний і чи всі з ним скористалися, чи не всі? Ми от це було до підписаний такий меморандум співпраці тристоронній. Там почалось Тарас Романович, міська лікарня, центральна міська лікарня. Місцева влада, Руслан Романович Марцинків,
питаннями. Спочатку, побратими, я до вас звертаюся, як з ким воював, з ким не воював, хто мене знає, хто нас знає, чим я займаюся. Велика просьба, приходіть, тому що спочатку було наплив людей. Ми туди не співали. Ми не співаємо. Приходіть на Шешкевича, там записувалося, одна, коли мені, я хочу швидше, в мене не виходить. А зараз так виходить, знаєте, воно зроблено. От. Нікому ж не треба. А вже вроді не треба, а може мені не треба лікуватися. Це не означає, що вам потрібно лікуватися, не потрібно. Розумієте, то час, війна своє дає і обстеження свого здоров'я. Ну, я думаю, саме головніше, що у людини є, це здоров'я. А коли буде у нас здоров'я, ми будемо мати все, а так нічого не буде. Так що я звертаюсь до вас, побратими, запрошую, будь ласка, приходіть до нас в центральний офіс, записуйтесь. Тому що кошти виділяються для нас, хлопці, розумієте? Потім ви будете казати, плакати, а в мене ото болить, а чого не прийшов? Прийди, раз прийди, виділи свій час, спокійно, врівноважено, з жінкою. Так виходить, що не тільки центральна міська лікарня Тарас Романович обстежує наших побратимів, він велику увагу звертає на сім'ї, на батьків, учасників бойових дій, дітей відправляють, дорослих, дітей там, дитяча лікарня, розумієте, це гарно все зроблено, просто найдіть час для себе, скажу так. Найдіть час для себе, прийдіть, запишіться, це буквально 3 хвилиночки і все. Ми вам скажемо, на який день, та й все. Щоб ви не бігали, вам, вас зустрінуть прекрасні медичні співпрацівники, проведуть по всіх вас кабінетах і все. Це багато часу не займе. Та я не злорадствуйте своїм здоров'ям, я вам скажу. Тут доповню Романа, тобто згідно домовленостей є 2 дні, це середа, четвер в тиждень, коли можуть хлопці, учасники бойових дій звернутися, тобто це на 8-9 ранку прийти в реєстратуру, їх бігом записують, до них представляється чи медсестра, чи волонтер, є такі волонтери, досить такий у нас рух приємний, який допомагає по лікарнях, і є чітко табличка, по яких кабінетах по обстеженню пройти. Значить, людина проходить з медсестрою чи з лікарем по всіх кабінетах. В кінці йде загальний результат, який висновок, де говориться, що, куди, як. Хочу нагадати, що є такі устаткування на Мазепи, що у нас в області такого устаткування немає. І знову ж таки, щоб зрозуміли, це є комплексний проект для сім'ї. Це не виключно для учасника АТО, а для сім'ї. Це є дружина чи там чоловік, якщо дружина була. Це є дорослі діти, це так само батьки. І тут не питання, Роман дуже правильно каже, тут не треба лікуватися, немає, ніхто нікого не заставляє. Тут є питання обстеження. Чому? Тому що досвід показує і практика показує. Перші наші обстеження, Тарас, не буду називати фамілію, звернувся після обстеження, виразка, язва вийшла, то есть, і пішла кров. Чому? І його швидко госпіталізували, загоїли виразку, і, то есть, образно кажучи, людину спасли. Якби він терпів, ну, болить, що ж, ми, Тарас, а що ти мовчиш, що ти нічого не кажеш? Каже, ну, болів жолудок, обезболюючі таблетки, десь там відкашлянув і все. Тобто, от простий така річ, яка там, образно кажучи, не призвела до фатального випадку. Тому тут дуже серйозно до себе треба віднестись. І як Роман правильно каже, приділіть для себе час і для своєї сім'ї. Хватить гнатися там з якимись там бонусами, балами та грошима. Все одно всі гроші ніхто ж ніколи не заробив, а здоров'я, як то кажуть, треба берегти своє здоров'я. Чому? Тому що якщо ви будете здорові, то ви і ваші діти здорові будуть, і у вас все буде получатися. Наш ефір вже майже добігає кінця. Хочу поговорити на найважливішу, напевно, тему. Цими днями виповнюється 3 роки з часу таких найкривавіших подій на Дебальцівському плацдармі. Знаю, що на вихідні в асоціації планує заходи пам'яті і героїв Дебальцева, і героїв Небесної Сотні. Скажіть, будь ласка, хто братиме участь? Чи це всі заходи, чи ще щось передбачено? Ні, це хода пам'яті, якщо весь народ України знає прекрасно, що це 2 трагічні дати в нашій державі. Це є Майдан, де загинуло дуже багато хлопців, багато пропало безвісти. Так само і Дебальцівський плацбар, теж де загинуло багато побратимів моїх і наших, перепрошую, і пропали безвісти, що дотепер шукають. Це ми поєднали 2 дати в одну, щоб
це трагічні дати. І ми звертаємося до всіх людей нашого Прикарпаття, гостів Прикарпаття, побратимів, всіх організацій, форм власності, громадських, державних, без різниці, щоб всі прийшли 18 лютого на 11 годину Катедральний собор, буде панахіда пам'яті, потім хода пам'яті до меморіального скверу. В кінці побратими «Польова кухня». І саме головне, це для всіх, щоб ми пам'ятали, що у нас в державі були такі трагічні дні. Це мають бути не тільки от воїни, це мають бути всі, весь народ. Не забувайте, що наша держава тільки зараз народжується як держава. Тому що без крові, як прикро сказати, немає держави. Вона стає на коліна. І ми про ці дати повинні пам'ятати і прийти вшанувати, віддати пошану загиблим і вшанувати живих. Так що запрошуємо всіх, будь ласка, людей небайдужих, якщо ви дійсно патріоти своєї неньки України, ми вас всіх ждемо. Така змінця буде не тільки з Івано-Франківська, але й з усієї області. Так, по доповню Романа, всі голови райдержадміністрації по районі попередні листами, тобто всі вони видають транспорт, де осередки ветеранських організацій до них можуть звернутися безпосередньо до голів райдержадміністрації, уточнити потрібну кількість автобусів, автобуси є в потрібній кількості. Автобуси привезуть хлопців сюди і хлопців назад відвезуть, якщо просто не завжди в когось є можливість чи фінансова можливість прибути сюди. Тому запрошуємо всі райони, дуже будемо раді бачити абсолютно всіх. Чому? Тому що в дійсності, чим більше ми збираємося, чим більше ми спілкуємося, тим краще в нас виходить досягати тої чи іншої мети. І цей рік ми хочемо, як Рома вже сказав, опирати плечі не тільки на своїх побратимів, а й на наших рідних, на наших близьких. Тому, Роман добре каже, треба всім приєднатися. От згадайте, як гарно була хресна хода, пам'ятаєте, того року, минулого, що всі пліч-опліч, і не тільки військові стали і показали. Так само ми хочемо цей рік показати, що ми єдині, ми не розрізнені, і не важно, чи в формі людина, чи не в формі людина, вона пам'ятає, якою ціною досягнута незалежність, якою ціною досягнутий спокій, якою ціною досягнутий той мир тут, хоча десь в елементах ближче до Сходу він більш крихкіший. І та інформація, яка поступає з різних мас-медій, ми прекрасно розуміємо, що вона недостатньо відповідає дійсності, десь йде замало інформації, скажімо так. Тому запрошуємо всіх приєднатися до нашої ходи. Отже, 11 година, 18 лютого, 11 година біля Катедрального собору Воскресіння. Запрошуємо всіх, дякуємо за розмову, запрошую нашу студію ще поговорити про адже багато справді тем, які варто обговорити. Тарас Куся, Роман Парсей, члени правління Івано-Франківської міської асоціації учасників АТО були гостями студії. Дякую глядачам, які нас дивилися. На все добре.